сталося, але хочу сказати, що чому ми продовжуємо другий раз цю проблему. Ну, по-перше, можу сказати, що вперше ми розпочали її, тому що була велика дискусія між кардіологами і гінекологами щодо національної настанови та тих практичних рекомендацій, які слід впроваджувати в менопаузі. А наступне її продовження виникло вже логічно з того, що якраз 5 травня відбулось засідання Європейського товариства з атеросклерозу, якраз з тематики жінки, дислепідемія і атеросклероз. Хто слідкує за нашим сайтом, хто слідкує за моїми дописами у Фейсбуці, могли це побачити. А вчора майже, тому що ми від Америки трішки маємо різницю в часі, то вчора закінчилося щорічне засідання Американського коледжу кардіологів ACC, на якому одне з провідних місць також було присвячено здоров'ю жінок. А зараз, думаю, Наталка, перейдемо вже до фактичного матеріалу, тому що дуже багато нових даних, якими я хочу поділитися з нашими шановними колегами. То прошу, вже починаю. Добре. Прошу, добре. Будь ласка, вебінарна кімната ваша. Шановні колеги, як я вже казала в попередніх лекціях, ми базуємося на тому консенсусі Європейського атеросклеротичного товариства, який був презентовано ще в лютому 2021 року. Це боротьба з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями. Дуже велика амбітна ціль – знизити серцево-судинний ризик на 30%. Чи досягнемо ми цієї мети, чи не досягнемо разом з Європою, подивимося. Але констатовано, що атеросклеротичні захворювання – це причина більшості неінфекційної смертності в Європі. А основні напрямки боротьби мають бути спрямовані якраз на боротьбу з факторами ризику. Профілактика і лікування має бути основою системи охорони здоров'я. Ми вже про це з вами говорили, ще раз згадали, і давайте знову подивимось на досить вражаючі цифри, що якраз відображають профіль серцево-судинних факторів ризику в Європі. І ви бачите, у цих сносках якраз і є позиція України. Якщо в Європі дійсно найбільш поширеним фактором ризику є гіперхолестеринемія, і вона виявляється в 53,7%, то в Україні, за нашим дослідженням, які ми проводили з Тетяною Володимирівною Колесник, цей показник сягає 69%. І навіть за попереднім, вже застарілим показником гіперхолестеринемія більше ніж 6,2 в Україні також переважання проти Європи. Якщо в Європі 16, у нас більше 27% таких хворих. Тому бачите, якраз серед всього спектру факторів ризику найбільш такими разючими є оця квадрига 4 факторів ризику. 2, що стосуються ожиріння, і 2, що стосуються дислепідемії. Це гіперхолестеринемія і гіперхолестеринемія за ліпопротеїнами низької щільності. Близько 70%. Як я казала, 69 та 68 відповідно відсотків. І що мене так спонукало звернутися до цієї теми, це якраз оця клінічна настанова, заснована на доказах, яку ми разом з гінекологами складаємо, пишемо, дискутуємо, досить жорстко дискутуємо, тому що попередня редакція АМС, яку провадили як кальку в Україні, хотіли провадити, мала такий розділ, присвячений серцево-судинним захворюванням, де було написано, що ні статини, ні аспірин ніяк не впливають на прогноз життя жінок. Саме з цього я і буду відштовхуватися з цієї дискусії, де ми довели, що все це не так. В наших рекомендаціях європейських, а ми слідуємо за Європою в цих рекомендаціях, в американських, саме статинам і дійсно і аспірину присвячена дуже важлива роль в упередженні серцево-судинних захворювань.
Слід згадати, що замість аспірину і статинів прогностичне значуще значення було відведено лише менопаузальній гормональній терапії. Я не проти ефектів естрогенів на здорових судинах. Бачите, все позитивно і на гладкомязові клітини, і на моноцити, і на ендотеліальну функцію, і на зниження ліпопротеїдів низької щільності, але на етеросклеротичну бляшку саме менопаузальна гормональна терапія може призвести і подіяти настільки несприятливо, що призвести до порушення цілісності покришки атероматозної бляшки. Тому, якщо вже є атеросклероз, менопаузальна гормональна терапія не має призначатися, тому попередньо перед цим призначенням, якщо мене слухають сімейні лікарі і вони піклуються за своїх хворих, то вони мають визначити серцево-судинний ризик. Високий і дуже високий заборонено гормональну замісну терапію чи менопаузальну гормональну терапію у жінок. Що вже до практичного впровадження, то ще в 2016 році в цьому національному консенсусі якраз з гінекологами ми дійшли вже такого консенсусу і прописали цей алгоритм. Зараз хотіли від нього відмовитися, але зважаючи на те, що більшість доказової медицини свідчить про доцільність визначення серцево-судинного ризику, найбільш вразило наших гінекологів якраз алгоритм французьких гінекологів 21-го року, де майже повна калька оцього нашого українського алгоритму. То вже вони погодилися, і також цей алгоритм залишено в нашій настанові і в подальшому протоколі. А тепер давайте, я в анонсах в Фейсбуці казала, що буду торкатися не лише європейських таких уже суджень і європейського цього вебінару, а буду торкатися і останніх засідань Американського коледжу кардіологів. Ви бачите, 15 травня, зовсім свіжесеньке. Оце новини з ACC-2021, кардіоваскулярні захворювання у жінок. 35% всієї смертності якраз визвано з приводу серцево-судинних захворювань. Бачите, в кожному цьому розділі великий відсоток, так, 275 мільйонів жінок, то ви бачите, 275 мільйонів діагностується щороку. Це цифра за 19 рік. Я думаю, що 21-й не кращий. І 8-9 мільйонів помирають від серцево-судинних захворювань. І тому в Ланцеті якраз присвячено до наступного цього вже конгресу було позиційовано і презентовано 15 травня 2021 року якраз план глобальної боротьби з серцево-судинними захворюваннями у жінок американських товариств, Американської асоціації серця і Американського коледжу кардіологів. Бачите, публікація в такому поважнішому журналі Lancet. Що там казалося? Там якраз оці всі підходи до верифікації стандартних серцево-судинних факторів ризику, до яких відносяться безперечно гіпертензія, дислепідемія, діабет, все таке інше, виділені специфічні для жінок фактори ризику. Бачите, рання менопауза, гестаційний діабет, гестаційна гіпертензія, передчасні пологи, синдром полікістозних яєчників та системні запальні та аутоімунні захворювання. І от такий континуум серцево-судинних захворювань та факторів ризику протягом життя жінки. Бачите, якщо маленька дитинка до року ще повзе і рухається, то вже дитинка такого ранньошкільного віку вже сидить, вже дивиться в смартфон і вже не рухається, і починається прогресування всіх факторів ризику. Бачите вагітну жіночку? Це вже можливий гестаційний діабет, це вже можлива гіпертензія, це можливі дочасні пологи. Якщо так, то вже, бачите, в більш зрілому віці це може бути
вже так спонукати до виникнення метаболічного синдрому, до центрального ожиріння і до ранньої менопаузи. І внизу слайду, ви бачите, і нока, мінока – це ішемічна хвороба серця на неоклюзивних коронарних артеріях і інфаркт міокарду на неоклюзованих таких вже коронарних артеріях. До речі, були такі цікаві відомості щодо артеріальної гіпертензії. Цього буде торкатися Тетяна Володимирівна. Прошу побачити на цьому слайді, що артеріальна гіпертензія маніфестує швидше у жінок, хоча й починається пізніше. І як систолічний, так і діастолічний артеріальний тиск з роками зростає значно потужніше, саме у жінок. І бачите, особливості формування артеріальної гіпертензії, процеси судинних захворювань відстають від чоловіків на 10-20 років. Це ми дякуємо естрогенам. Однак показники артеріального тиску насправді прогресують швидше у жінок, ніж у чоловіків, і починають з раннього віку життя. І цей ранній статевий деморфізм може створити основу для серцево-судинних захворювань у старшому віці, які проявляються інакше, але не просто пізніше у жінок порівняно з чоловіками. Інша клінічна картина атеросклеротичних уражень. І зараз переходимо до цього нового такого вже вебінару, який відбувся якраз 5 травня. Він присвячений був жінкам, дислепідеміям та атеросклерозу. Бачите, відмінності атеросклеротичних бляшок у чоловіків та жінок. Дійсно, менші судини, менше атеросклеротичне ураження, але навіть на тлі меншої кальцифікації більше серцево-судинних подій на необструктивних коронарних судинах. Специфічні фактори ризику у жінок, бачите, також підкреслюється на цьому вебінарі, це передчасна менопауза, це ускладнення вагітності, ну і аутоімунні та такі запальні процеси, як ревматоїдний артрит, люпус еритематозус і таке інше. Обрахування коронарного кальцію на комп'ютерній томографії, коли серцево-судинний ризик не визначений, є принциповим для жінок. Я розумію, що це досить дороговартісна така процедура, інколи для жінок буває, але коли треба вже дійти до остаточного діагнозу, то без комп'ютерної томографії дуже важко це визначити. І кальцій-скорінг, тобто обрахунок кальцію, є предиктором 10-річного прогнозу зростання серцево-судинних захворювань. Подивіться, як у жінок, так і у чоловіків. А тепер дивіться, предиктор саме у жінок – це предиктор більшого ризику серцево-судинної смертності. Мало того, щоб підрахувати цей кальцій-скорінг, але уявити собі, що зростання його з роками якраз асоціюється зі зростанням серцево-судинної смертності. І необструктивні ураження, бачите, лівої коронарної артерії свідчать про більшу загрозу серцево-судинних подій у жінок, ніж у чоловіків. Чому я цитую цей слайд? Досить нерідко ми отримуємо від наших коронарангіографістів, як так сказати, тобто від спеціалістів, які роблять коронарну ангіографію, таке заключення – 77 років інтактні коронарні судини. Я такі заключення кажу, що написали, що ці коронарні судини стент-незалежні, тобто стент ставити не треба. Але ураження є. Просто не пишуть ніколи оці 20, 30, 40%, а вони можуть бути досить прогностично значущими у жінок з необструктивним коронарним ураженням. Зростання кальцій-скорінгу краще визначає серцево-судинний ризик, ніж стрес-тест у жінок. І тепер статинотерапія. Це все нотатки з цього вебінару. Статинотерапія для профілактики серцево-судинних подій. Ну, вторинна. Безперечно, зелене світло. Вторинна профілактика обов'язкова. Первинна також зелене світло, якщо це сімейна гіперхолестеремія, тобто ліпопротеїди низької щільності більше, ніж 5. При діабеті
при високому серцево-судинному ризику. Не треба в первинній профілактиці у здорових жінок, але треба довести, що вони такі здорові. І при вагітності. Про це ми будемо казати. При вагітності статини ми не призначаємо. І maybe, тобто можливо, первинній профілактиці при зростанні серцево-судинного ризику, або якщо очікувано позитивний ефект від статинів. І щодо аспірину, бачите, практично співпадіння. Так, для вторинної профілактики, для діабету, для периферичних захворювань, периферичних судин не треба. Для здорових жінок не треба з хворим, з високим ризиком кровотечі. І можливо, якщо жінка палить, якщо в неї зростає кальцій скорінг, оцей комп'ютерний скорінг за кальцієм, і якщо ми очікуємо позитивний ефект і не очікуємо кровотечі, таких жіночок також слід призначати статинотерапію. Якщо ж підсумувати, це була окрема така доповідь, присвячена діабету, серцево-судинні фактори ризику у жінок з діабетом, бачите, вже інсулінорезистентність сама по собі є патологічним фактором. Взагалі менопаузу вважають природньою моделлю синдрому інсулінорезистентності. Гіперглікемія, зростання індексу маси тіла, зростання артеріального тиску, зростання ліпопротеїдів низької щільності і прозапальних моментів на тлі недостатнього такого вже дослідження серцево-судинних всіх захворювань якраз і призводить до зростання серцево-судинного ризику у жінок, які страждають на діабет. Хочу процитувати ще роботу, яка була в листопаді минулого року на засіданні Американської асоціації серця. Ви бачите, якраз торкалася Мінока. Мінока – це ми пам'ятаємо, це інфаркт міокарду з необструктивними коронарними артеріями. Якщо пообстежували таких жіночок, виявилося, що в 2/3 вони мали природу свого захворювання якраз атеросклеротичного. Тому, якщо вже бачите, тут використовували і коронарографію, і МРТ, і оптичну когерентну томографію, і внутрісудинне ультразвукове дослідження, завдяки цьому мультимодальному підходу якраз і вдалося встановити справжню атеросклеротичну причину формування мінока. І сумуючи все це, особливості коронарної хвороби серця у жінок. Це менше стенозування коронарних артерій, це дифузний характер атеросклеротичного ураження, це менш кальцифіковані, більш м'які бляшки, більше мікросудинної дисфункції, але клінічний прогноз не кращий. Відрізняється морфологія атеросклеротичного ураження, локалізований стеноз у чоловіків і дифузний спрямований назовні, outward в оригіналі написано було, це атеросклероз у жінок. Ну і вже йдемо класично за нашими рекомендаціями. Рекомендації, які ми впроваджуємо, це рекомендації 2019 року, надруковані в Європейському журналі кардіологів. І ви бачите, це підсилення ліпідознижувальної терапії, яка має дійти до більш низьких рівнів, призвести до більш низьких рівнів, цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності. Замість 1,8-1,4, замість 2,6-1,8, замість 3,0-2,6. Але ключові відмінності між європейськими і американськими рекомендаціями. Якщо Європа чітко промотує цільові рівні, то американці промотують відсоток зниження, оці 50% зниження. А в європейських є і те, і інше, проте про відсоток ми якось менше говоримо про цільові рівні. І стратегія втручання як функція загального серцево-судинного ризику та рівнів непролікованого холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Тобто до початку лікування зростає рівень ліпопротеїдів, зростає зверху вниз серцево-судинний ризик, то по діагоналі також зростають
наші ліпідознижувальні заходи від дієти до масивної ліпідознижувальної терапії. І нові рекомендації – це нові цільові рівні оці 1 і 4, як для вторинної, так і для первинної профілактики. Я довго не зупиняюсь. Ті, хто регулярно приходить на ліпідну школу, знають, що ми вже це показували багато разів. І ці, як написала, шалені рівні менше ніж 1 і 0 – це якщо ви очікуєте на протязі наступних 2 років якусь велику серцево-судинну подію. Тоді пропонують знизити менше ніж 1,0, хоча бачите клас 2B, тобто доказовість не досить висока. І питання, що були висвітлені на минулому конгресі кардіологів, який відбувся у вересні 2020 року, як же ж були реалізовані нові ці рекомендації, які нові препарати пропонуються і як можна додатково поліпшити ефективність гіполіпідемічної терапії. Перше питання – як реалізовані нові рекомендації? Все це було висвітлено в дослідженні Давінчі, якраз Каусіком Реєм, який зараз є президентом Європейського товариства з атеросклерозу, і бачите, також все це надруковано в європейському журналі товариства кардіологів, і 18 країн були долучені до цього дослідження. Також Україна приймала участь, 484 хворих з 5 центрів. Розподіл між центрами первинної і вторинної профілактики більше 3/4 – це була вторинна профілактика. І гіполіпідемічна терапія і досягнення рівнів 16-19 року. Сумарно, підкреслюю сумарно, тому що далі буде окремо первинна та вторинна, сумарно 16-го року досягає 54%, а сумарно 19-го року досягають 33%. Якщо ми подивимося лише 16-го року, первинна плюс вторинна профілактика, тут також наводиться Україна, Європа в середньому 54%, як я казала, а Україна 21%, наполовину чи більше, ніж наполовину менше. Потім досягнення цільового рівня менше ніж 1,8, це цільовий рівень 16-го року, і тут досить доречно згадати результати Євроеспайр, тому що це вторинна профілактика – це досягнення цільового рівня на тлі ішемічної хвороби серця в Європі. В середньому досягали цільового рівня 32%. А далі подивимося, як же ж все це змінилося в 2019 році. То досягнення цільового рівня 2016 року в 2020 році, коли були підсумовані результати Давінчі, також складали лише 30%, а 19-го року лише 18%. І зразу можу сказати, що досягти цільових рівнів 19-го року без вжитку інгібіторів PCSK9, цих найбільш таких потужних ліпідознижувальних препаратів, досить важко. Досить важко однією статинотерапією і навіть статинами з ацетамідом. Про це будемо казати. Проте, якщо подивимося зі зростанням потужності ліпідознижувальної терапії, якщо приєднується езетіміб, а потім і PCSK9, то досягти максимально зниження на рівень 16-го року можна в 67%, також не досягається, а в 19-го року вже 58%, вже якась половина досягає. Проте сумом Каусік-Рей все-таки він хотів отримати більш такі оптимістичні результати досягнення цільових рівнів 2019 року, але мав констатувати, що лише 18% досягло цього. Ми ж поки що для України залишили минулі цільові рівні 2016 року, і це затверджено нашими рекомендаціями на Конгресі кардіологів України в 2020 році, проте вказуємо, що слід врахувати, що Європа рекомендує більш низькі рівні як для вторинної, так і для первинної профілактики. Проте, давайте, казала я вам, що не можна досягти цих рівнів
таким природнім шляхом, навіть з використанням статинотерапії, але подивіться на аналіз хворого М. От приїхав зі Львова до нас такий пацієнт. Я його кожного разу показую, можу показати іншого з такими ж дивними результатами. Дивіться, ліпопротеїди низької щільності 1,29. То ми маємо аплодувати. Проте цей хворий ще ні жодного препарату не приймав. А тепер подивимося на вгору цього слайду. Глікований гемоглобін 11, тобто це хворий з цукровим діабетом декомпенсований. Холестерин загальний в нього 8,47. Тригліцериди 22,27. А ліпопротеїди високої щільності 0,41. Тобто зростання загального холестерину, тригліцеридів, який може свідчити вже про наявність панкреатиту, і критично низькі ліпопротеїди високої щільності. Ну, тут я закрила референтні значення, які кожного разу пишуть різні лабораторії. Взагалі не зважайте на них. Не може бути референтних значень для окремої лабораторії. Всі лабораторії мають працювати симбіотично, вони мають давати співставні цифри. Ну, може десь 10-й чи 100-й там десь розходитись, але не може, щоб в одній лабораторії визначили холестерин 10, а в іншій 4. Такого бути не може. Ніякі не визнавайте їх оправдання, що ми працюємо на різних реактивах. Ні, тоді стандартизуйте свої результати. Такий показник, як коефіцієнт атерогенності, ніде в світі не промотується, це лише пострадянський такий коефіцієнт, але я його також наводжу. Але яким чином прогностично значущі ліпопротеїни низької щільності мають визначатися? Визначаються вони або прямим методом, це ультрацентрифугування, або електрофорез, або ультрацентрифугування. Оце два таких методи. Але такі методи вже давно не використовуються в Україні. Колись це робилось навіть в нашому інституті, зараз за браком коштів такі методики не проводять. Проте пропонується Європою, це прописано в рекомендаціях, використовувати формулу Фрідевальда, де холестерин ліпопротеїдів низької щільності визначається відніманням від загального холестерину ліпопротеїдів високої щільності і потім коефіцієнт помножений на тригліцериди. Це так звані ліпопротеїди дуже низької щільності. Якщо тригліцериди більше ніж 4,5, цей коефіцієнт, цей формулу взагалі використовувати не можна. А що ж можна? Зараз використовують так звані прямі методи, псевдопрямі, тому що, як показано, що вони не зовсім адекватно визначають холестерин ліпопротеїдів низької щільності. Що пише нам європейські рекомендації? При неможливості визначення холестерину ліпопротеїдів низької щільності, тобто високі тригліцериди, використовують холестерин неліпопротеїдів високої щільності або АПОБІ. Можете ці цифри поки що не запам'ятовувати. Що ж таке холестерин неліпопротеїди високої щільності? Це, бачите, це така сукупність, яка складається з дуже низької щільності, з хіломікронів ремнантів, з проміжної щільності, з ліпопротеїду A і саме, власне, з ліпопротеїдів низької щільності. Як вони обраховуються? Дуже простим відніманням. Нічого не треба, ніякої апаратури не треба, ніяких реактивів не треба. Треба визначити лише холестерин і холестерин ліпопротеїдів високої щільності. А далі обраховуєте холестерин неліпопротеїдів високої щільності. Від холестерину віднімайте холестерин ліпопротеїдів високої щільності. І цільові рівні на 0,8 вищі за цільові рівні холестерину ліпопротеїдів низької щільності. От дивіться, якщо ми говоримо, що у нас дуже високий, менше ніж 1,8, то не ліпопротеїди високої щільності має бути менше ніж 2,6. 1,8 плюс 0,8. Високий менше ніж 2,6 плюс 0,8 отримуємо 3,4 і так далі. Тобто запам'ятайте лише цільові рівні холестерину ліпопротеїдів низької щільності, а холестерин ліпопротеїдів неліпопротеїдів високої щільності ви завжди зможете на папірці чи в смартфоні обрахувати.
на калькуляторі. То давайте звернемось до нашого хворого М. В нього загальний холестерин 8,47. В нього ліпопротеїни високої щільності 0,41. Що ми отримуємо? Холестерин не ліпопротеїни високої щільності 8,06. Знову повертаємося. До чого це відноситься? Це хворий з цукровим діабетом, це хворий з панкреатитом, то це як мінімум хворий високого ризику. У нього має бути холестерин неліпопротеїни високої щільності менше, ніж 3,4. А у нас скільки? А у нас 8,06. Чи треба його лікувати? Треба. Тому не завжди дивіться на результати, які вам дають лабораторію. Кожного разу я закликаю вас. Думайте, як то колись було на бігбордах написано, думайте. Думайте, обраховуйте і самі вирішуйте, на що ви маєте спиратись. Хворий з високим ризиком чи дуже високим ризиком обов'язково має отримувати ліпідознижувальну статинотерапію. Ну і тепер щодо цих прямих методів. Є дуже багато літератури, я цитую лише одне джерело. От проаналізували 6 прямих методів визначення ліпопротеїдів високої щільності і ліпопротеїдів низької щільності, і декотрі з них, 5 з 8, відповідають загальним цілям національної освітньої програми, це американці разом з японцями робили, однак всі методи не змогли досягти з цих цілей для хворих людей, вони пристойно працюють лише на здорових. А на хворих вони використовуватися не можуть, хоча в Україні сплош і рядом використовуються оці псевдопрямі методи. Ще раз цитую, насправді прямі методи лише два, які не використовуються в Україні. Це ультрацентрифугування та електрофорез. Вони не використовуються, на жаль, тому що досить такі об'ємні, дороговартісні і звичайні лабораторії їх не впроваджують. Причини неможливості достовірної реєстрації такими псевдопрямими методами – це наявність високоокислених або модифікованих ліпопротеїдів низької щільності, які просто не реєструються. Зміна форми ліпопротеїдів низької щільності, поява малих щільних часточок ліпопротеїдів низької щільності, які також не улавлюються цим методом. І маскування ліпопротеїдів низької щільності у вигляді ліпопротеїдів дуже низької щільності, які також не реєструються цим методом. То ви маєте псевдонормалізацію, як у нашого хворого М, але лікувати його завжди треба. Йдемо далі. Аполіпопротеїн Б. Ми вже про це казали. Бачите, це такі ручки, які охоплюють часточку такого ліпопротеїду низької щільності. От давайте подивимося, що ж це таке АПОБІ. АПОБІ – це сумарний показник всіх атерогенних ліпопротеїнів. Чому ми цитуємо тут лабораторію Синева? Тому що тільки в великих лабораторіях достойно можна довіряти цим показникам. АПОБІ і далі я скажу про ліпопротеїн А маленький. АПОБІ можна, як я вже казала, використовувати як альтернативу холестерину ліпопротеїдам низької щільності. Якщо не запам'ятали його цільові рівні, заходьте на наш сайт, скачуйте, там вільно ви можете скачати сучасні наші українські рекомендації з дислепідемії і вивчайте їх. Ліпопротеїн А – це взагалі генетично обумовлена особливість. Або він унікальний, це макромолекулярний комплекс, що складається з ліпопротеїду низької щільності і великого гідрофільного глікопротеїну, аполіпопротеїну А маленький, який за складом схожий на плазміноген, тому зростання його зазвичай пов'язано з протромботичним ризиком. Можна його визначати один раз взагалі на все життя, тому що це генетично обумовлена особливість. І він також може бути розглянутий, і він є разом з АПОБІ і ліпідограмою в більш дешевому пакеті фірми Синева, лабораторії Синева, де ви можете визначити якраз серцево-судинний ризик, використовуючи оті всі нові доробки. Як же ми лікуємо хворих з дислепідемією? Перше – статинотерапія, звісно. І найбільш потужним з них, найбільш агресивним, найбільш таким реактивним є розувастатин. Це всі знають.
Ми дуже раді, що і пишаємося тим, що Україна має свій розувастатин, це превентор фірми Дармиця, і була доведена його біоеквівалентність з референтним, тобто оригінальним лікарським засобом Крестер, це розувастатин фірми AstraZeneca. З урахуванням того, що була доведена біоеквівалентність генеричного лікарського засобу Preventer до референтного, ми можемо стверджувати, біоеквівалентність доведена, а його вже лікарська еквівалентність, ми в цьому переконуємося кожного дня, призначаючи цей лікарський засіб. Інколи статинотерапію побоюються призначати, побоюються от тих побічних дій. І дуже таке цікаве дослідження було якраз презентовано на сесії Американської асоціації серця в листопаді минулого року. Це дослідження Самсон. Дослідження Самсон, в якому автори заявили, що побічні ефекти від статинів в основному викликані самим фактом прийому таблеток, а не тим, що в них міститься. Тобто хворий очікує, що десь в нього заколить, щось в нього засвербить, і десь у нього там заболить голова. І він реагує однаково і на плацебо, і на статинотерапію. Ну, такі смішні результати в дослідженні Самсон. Ми маємо наш сайт, всім рекомендую заходити, це www.atero.org.ua, там є і рекомендації, а інколи ми так друкуємо і такі вижимки з амбулаторних карт чи історії хвороби. Оця амбулаторна карта для нас є такою красною тряпкою для бика. Тобто подивіться, лікар написала, атервастатин з розувастатином в максимальних дозах і поєднала це все однією скобочкою, одному хворому разом. Чи можна це робити? Ні в якому разі не можна. Що це за хворий? Це хворий сімейної гіперхолестеремії. Дійсно, статинотерапією йому допомогти в такому моноваріанті неможливо. Треба доєднувати езетімів. Зараз у нас езетімів присутній лише у формі Розуліп плюс. Це поєднання з розувастатином фірми Егіс. Я вже хотіла сьогодні сказати, що вже ви можете призначати і є моноваріант езетімібу, який ви можете поєднати з любим статином. Я можу сказати, насправді цей лікарський засоб моноваріант езетімібу вже є в Україні. Але завдяки от тій волокіті бюрократичній наших таможених і потім вже реєстраційних служб, з квітня місяця він ніяк не може дійти до аптечної мережі. Ми сподіваємося, що, можливо, в травні, ні, так як на початку вже червня, ви зможете призначати. Я дуже хочу, щоб наступну нашу школу я відкривала вже тим, що ми можемо призначати моноваріант езетіміба з любим з тих статинів, які ви хочете призначити своєму пацієнту. Насправді це уособлює в себе поєднання пригнічення синтезу і пригнічення абсорбції, реабсорбції з кишківника, який якраз і здійснює езетімів. І за рахунок подвійної дії ви можете знизити ліпопротеїни низької щільності більше, ніж на 60%. От подивіться, висока інтенсивна статинотерапія, але моноваріант статинів. Ніколи не наслідуйте отого хибного прикладу поєднання двох статинів. Ні в якому разі. Як не можна два інгібітори АПФ, не можна ще якісь два представники іншого класу, чи то антигіпертензивної, чи то ліпідознижувальної терапії. І поєднувати, так і не можна поєднувати два статини. Доєднуйте до них езетімів. І ви можете знизити до 65%, якщо поєднаєте статини з езетімівом, і до 85%, якщо знизите рівень холестерино-ліпопротеїни в низької щільності, якщо доєднаєте інгібітори PCSK9. Насправді оцей Розуліп плюс поки що безальтернативний езетіміб, який має Україна. Проте його мають всі аптеки, ви можете звертатися, призначати. І додавання езетімібу в 4 рази ефективніше, ніж подвоєння дози розувастатину. Сьогодні буде окрема доповідь Вадима Юрійовича Романова, яка буде присвячена якраз езетімібу. І Розуліп плюс 2 рази більше пацієнтів досягають цільового рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності. І третій наш крок – це вже додавання інгібітору PCSK9. Що це таке?
Це абревіатура про протеїн конвертази субтилізін кіксін типу 9. Це ключова ланка, ключовий фермент, який приймає участь в безпосередній деградації рецепторів до ліпопротеїдів низької щільності. І ці два варіанти цих моноклональних антитіл, це еволокумаб і алірокумаб, в дослідженнях відповідно Фур'є і Одисей довели свою високу ефективність і прогностичну значущість. Ви бачите, зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності до 30 мг на децилітр. Я позначила вам жовтим кольором, у нас це 0,78 мілімоль на літр, тобто менше, ніж 1,0. Оце звідки взялась ця цільова цифра. Те ж саме по алірокумабу. Але еволокумаб, саме еволокумаб є в Україні. Алірокумаб зареєстрований, проте мені невідомо, чи завезли хоч одну дозу. Принаймні, я цього не знаю. Еволокумаб проти плацебо дійсно призвів до зменшення випадків кардіоваскулярної смерті, інфаркту міокарда, інсульту і госпіталізації та коронарних ревоскуляризацій. Отака комплексна точка. Всі ці дороговартісні препарати в Європі призначаються досить широко, але з реімбурсментом. Тобто держава бере на себе частину, чи 100% чи частину фінансування. В Україні ми писали ці всі листи, тому що є в нас також виділена група сімейної гіперхолестеринемії. Єдине, що ми досягли, це долучення гомозиготної сімейної гіперхолестеринемії до переліку орфанних захворювань. Фінансування поки що не отримали. Які нові гіполіпідемічні препарати? Взагалі обговорювалось багато нових гіполіпідемічних препаратів. Я буду казати лише про інклізіран. Чому? Бачите, це була доповідь Джона Каштелейн. Джон Каштелейн, ви будете в наступній лекції, побачите, це фундатор класифікації і цих верифікуючих моментів для визначення сімейної гіперхолестеринемії. Саме за Dutch Lipid Clinic, тобто за мережею голландських ліпідних клінік, верифікується діагноз сімейної гіперхолестеринемії, і він був на чолі цих розробок. А інклізіран – це новий препарат. Чому кажу про нього? Тому що він приходить в Україну, і з початку 2022 року він буде в продажу в Україні в аптечній мережі. Зараз проходить всі етапи реєстрації, і будемо сподіватися, що не буде великої волокіти з його привозом і поставкою в Україні. Що це таке? Це блокада генів, що регулює синтез PCSK9. Тобто то також спрямовано на PCSK9, але вплив не на рецептор, а на інтерференцію РНК. Якщо вам це не цікаво, то не зважайте. Це також потужний ліпідознижувальний препарат. При ньому відбувається зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності до 52% в середньому. А відсоток пацієнтів зі зниженням холестерину більше, ніж 50%, тобто це друга умова в наших рекомендаціях, або цільовий рівень, або більше, ніж 50%, оце такий обсяг хворих, це 72% і 80%. Але основне, що мені дуже імпонує, дві властивості інклізірану. Це перше, це зрушення парадигми лікування дисепідемії. Якщо ми призначаємо статини, до речі, зразу хочу сказати, інклізіран не сам по собі, а на тлі статинотерапії. Все-таки можна навіть без азітімібу, але статинотерапію обов'язково давати. То якщо ми призначаємо статини, це 365 доз на рік. Якщо ми призначаємо інгібітори PCSK9, ці дороговартісні моноклональні антитіла, кожні 2 тижні 26 доз на рік. Якщо ми призначаємо вже інклізіран, то це 2 дози на рік, тобто раз на 6 місяців. Не слід вважати, що це лікування повністю знівелює дислепідемію. Так сталося, що у нас в період карантину ці хворі, які були на міжнародних програмах, пропустили свої ін'єкції. І, на жаль, у них повернулися рівні до попередніх, на жаль. Але що ще дуже добре в інклізірані? Те, що його вартість значно нижча, ніж у інгібіторів PCSK9, і його вартість прирівнюється в середньому
до вартості, річна вартість його призначення, до річної вартості оригінальних статинів. Тобто це в декілька разів дешевше, ніж призначення інгібіторів PCSK9. Я не проти інгібіторів, я просто кажу, що наш хворий – це, як правило, не дуже такий вже заможний пацієнт. І це для нього позитивно. Рекомендації щодо лікування гіпертригліцеридемії. Ну, на конгресі промотувалось призначення високоочищеного етилового ефіру ейкозапентаєнової кислоти. І це було все за результатами дослідження REDUCE-IT. Ну, немає такої бочки меду без ложки дьогтю. На засіданні Американської асоціації серця в листопаді довели дані щодо дослідження STRENGTH, це сила переводиться. І вони написали, додавання омега-3 до статинів не вплинуло на серцево-судинний ризик. Потім була розборка, як то кажуть, польотів, і сказали, що REDUCE-IT в тому першому дослідженні використовував лише моноваріант ейкозапентаєнової кислоти без додавання докозапентаєнової кислоти. Ейкозапентаєнової без докозапентаєнової. Всі ці препарати, які ми маємо в Україні, це якраз комплекс цих препаратів. А ми приймали в оригінальному дослідженні. І можемо сказати, що це висока доза, це капсули з досить високою концентрацією цього препарату. І доза в них значно більша, ніж та, яка промотується іншими виробниками. Тобто доза має бути 4 грами. Ну тут ще кажуть, що є проблеми з плацебо. Не знаю, чи є проблеми з плацебо. Чи ні, це вже хай розбираються фармакологи. Можу сказати, що це моноваріант ейкозапентаєнової і досить висока доза. Оце доведено. Що треба лікувати гіпертригліцеридемію? Як її взагалі треба лікувати? Якщо високий ризик, високі тригліцериди, першим ми починаємо зі статинотерапії. Якщо досягли цільового рівня холестерину, ліпопротеїни низької щільності, а тригліцериди високі, можемо додавати омега, можемо додавати фенофібрат. Так? І якщо вже з самого початку досить такий низький рівень загального холестерину, але лише підвищені тригліцериди, то саме з фенофібрату можна починати. Можна починати з них. Як можна додатково поліпшити ефективність гіполіпідемічної терапії? Ну, це дійсно фокус на модифікацію способу життя та вторинній дислепідемії. Розумієте, навіть хворі з сімейною гіперхолестеринемією, так звані первинні гіперхолестеринемії, це живі люди. І не можуть хворіти і на гіпотиреоз, і на цукровий діабет. І це все буде підсилювати їх ліпідний профіль і підвищувати рівні. Тому при цукровому діабеті ми також йдемо оціми трьома кроками. Спочатку статини, це обов'язково прогностично значущі, потім не досягаємо цільового рівня, додаємо езетімів, не досягаємо, можемо навіть додати інгібітори PCSK9. Ми на конгресі почули доповідь Коцевої, Корнелії Коцевої, яка якраз в своїх доробках репортувала, що в ЄвроСПР 5, який був якраз присвячений хворим з діабетом, був зареєстрований недостатній контроль артеріального тиску, холестерину та глікованого гемоглобіну. Не все так добре і в Європі. Є єдина когорта, знову повертаюсь, кому ми не призначаємо статини, це вагітні жінки чи жінки, які не досягли менопаузального віку і не використовують адекватну контрацепцію. Ми боїмося, що вони можуть завагітнити, а статини мають стратегенний ефект, це доведено. Тому прошу, якщо вже є жіночка, яка не досягла менопаузального віку, а ви бачите високі рівні статинотерапії, то вона має приймати протизаплідні пігулки, контрацепцію, і потім ви призначаєте статинотерапію, щоб ми не зашкодили дитинці. Якщо вже є цукровий діабет, то слід, по-перше, його адекватно діагностувати. І знову посилаємося на цільові рівні при цукровому діабеті, які слід враховувати в діагностиці.
Якщо у вас глікований гемоглобін більше, ніж 6,5, прошу орієнтуватися саме на нього, а не на глюкозу надшим. Вона поступається в валідності при діагностуванні цукрового діабету. Більше, ніж 5 глюкований гемоглобін, діагностуйте цукровий діабет. Не довіряйте, перепровірте. Ще раз робіть, що хочете. Можете зробити глікований профіль на протязі доби в 9, 12 і в 15 годин, якщо це хворий в стаціонарі, або якщо він може декілька разів визначити якимось чином рівень своєї глюкози. Якщо буде більше, ніж 11 в одному з визначень, ви також можете поставити діагноз цукрового діабету. Але глікований гемоглобін простіший. Ми також довіряємо фірмі Сінева, яка це нас виручає. І відповідно гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це зростання, перший такий критерій – це зростання тіреотропного гормону. Якщо на цьому тлі нормальний рівень Т3, Т4, то ми кажемо, що це гіпотиреоз субклінічний. Якщо це пов'язано зі зниженням тироксину чи трійодтиреоніну, тобто Т3, Т4, то це гіпотиреоз маніфестний. І ліпідознижувальна терапія у пацієнтів з гострим коронарним синдромом. Нічого тут досить такого нового нема. Також статини, потім езітіміб і PCSK9, якщо не досягається рівень. І дислепідемія у літніх людей. Була дискусія, чи лікувати хворих старше 75 років, чи лише до 70 чи 75 років. Було прописано, що слід лікувати і пацієнтів молодше 75 років, і пацієнтів старше 75 років, якщо у них високий або дуже високий ризик. На цьому дякую за увагу, і я думаю, що ми з вами змогли проаналізувати не лише наші рекомендації, які ми імплементуємо в Україні, а також дві такі потужні події. Перше, 5 травня – це вебінар Європейського товариства з атеросклерозу, і друге – це поточні засідання Конгресу Американського коледжу кардіологів, які якраз однією з проїжних тем мали серцево-судинні захворювання у жінок. У них навіть є рекомендації, а Європа поки що не має окремих рекомендацій для лікування, профілактики, діагностики серцево-судинних захворювань у жінок. Пам'ятаємо, жінки хворіють на атеросклероз не рідше, ніж чоловіки. Починається цей процес дещо пізніше, переважно в переменопаузі, а переменопауза починається за 10 років до настання менопаузи, і потім стрімко прогресує. І слід зважати, що необструктивний атеросклероз не упереджує жінку від розвитку серцево-судинних ускладнень, чи то інфаркту, чи то інсульту. Дякую за увагу. Дякую.